Ну, сьогодні був звіт РНБО, власне, інформація звідти. Бойовики просять українських силовиків створити коридор, щоб перейти на бік сил антитерористичної операції або без зброї повернутися до Російської Федерації. Про таке заявили в Раді Нацбезпеки і оборони. Там повідомили, що керівники АТО перевіряють всі звернення бойовиків, щоб не сталося так, що їх роблять для створення пастки українським військовим, чи для того, щоб той, хто вирішив таки скласти зброю, не став жертвою своїх же соратників. У РНБО також наголосили, що у військових на сході України високий моральний і бойовий дух. Групи терористів роблять спроби домовлятися з командуванням українських силовиків про створення коридору для переходу на бік сил АТО або беззбройного виходу на територію Російської Федерації. Став навіть крилатим вислів одного з них, що «хай мене 12 судить, ніж шестеро несуть».